Пані та панове, 110-й день російського вторгнення і 9-й рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко і від імені команди медіа-центру «Україна» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. З нами на зв'язку Вадим Бойченко, міський голова Маріуполя. Пане Вадиме, сьогодні особливий день для міста. Рівно 8 років тому Маріуполь був звільнений від російських окупантів. І тоді Маріуполь став уособленням української військової доблесті, українських військових перемог. Пізніше Маріуполь став серцем Донецької області і пережив багато інших славних подій за 8 років, які пройшли. Які відчуття у вас сьогодні, коли Маріуполь став символом величезної людської трагедії і коли місто переживає повторну російську окупацію? Хочу почати висловити слова подяки як в 2014 році, так і сьогодні, в 2022 році. Ми маємо сьогодні не тільки надію, але й впевненість лише на одне – на наші Збройні Сили України. І тоді, і зараз вони роблять все, щоб наше місто залишалося українським містом. Нам треба трохи часу, і ми обов'язково повернемо наш український Маріуполь і відбудуємо його наново. Тоді, на жаль, ці так звані колаборантські ці історії, які мають назву ДНР, прийшли і хотіли розповсюдити цю маячню і цю пропаганду в нашому місті. Нагадаю, що 2 місяці ми були під цією пропагандою, так званою ДНР, але, на щастя, воно не відбулося, тому що не було підтримки тоді мешканців міста, це край важливий, а інша складова – те, що Збройні Сили України нас звільнили. Що тоді, що зараз, сьогодні нам приносять так звані ці колабораційні війська ДНР, і ця російська, яка прийшла вже в 22-му році. І тоді, і зараз. Лише тоді вони принесли до нашого міста і мародерство, і погування, і вбивства. Зараз це множиться, це руйнує наше життя. Це сьогодні велике руйнування, які зазнали наші міста і наша держава України. Місто майже зруйновано. Ви уявіть собі, що на 50%, якщо ви побачите сьогодні місцеву інфраструктуру, 2600 будівель, вони на 50% їх спалили, тобто перетворили їх на попіл. Вони в 2 рази більше вбили мешканців Маріуполя, ніж фашисти за 2 роки окупації. Вони сьогодні мародерять, але це масштабується вже великими розмірами. Вони грабують зерно, грабують метал, який вироблений вже для наших європейців. Він мав рухатися в бік наших партнерів. Але вони все крадуть. Крадуть дитячі майданчики. Крадуть сьогодні в школах, де ще залишилися інтерактивні дошки. Крадуть вимикачі в квартирах. Тому що вони дивуються цьому, а це має назву лише одну – це розвиток нашої держави. Чому? Тому що ми сьогодні живемо в державі, яка має назву Україна, а Україна – це равно розвиток. І за ці 7 років Маріуполь показав стрімко, що таке розвиток. Він відбудувався майже наново. Ми сформували такий демократичний, звичайний світ вільних людей. І дякуючи Богу і нашим маріупольцям, що ми разом все це збудували і все це встигли побачити. І сьогодні, якщо ми питаємо, а чому так відбувається зараз, це є лише декілька ознак. Перша ознака – це нескореність місця в 2014 році. Це образа на це. А друга річ – це заздрість. Тому що ці 8 років місто квітло. Воно розвивалося, воно стало звичайним таким демократичним європейським світом. А це слова сьогодні має підтвердження, тому що місто збільшилося на 30%. Тобто до нас приїхало ще 120 тисяч місцевого населення, збільшилося, приїхали з різних регіонів. І наша громада стала більшою. Тобто цей розвиток вже має ознаку такого сучасного світу, який розвивається. І вони, налякані цим, прийшли руйнувати наше життя.
Пане Вадиме, що вони в місті не хотіли, щоб цей сьогодні, бачили... яка там зараз ситуація? На жаль, ситуація в місті дуже складна. Ситуація на краю сьогодні стоїть такої і гуманітарної катастрофи, яка вже відбулася. А друга річ, це епідемічна складна ситуація, яка цього літку виникне в Маріуполі, тому що в місті багато братських цих поховань, в місті багато стихійних поховань, тому що вони вбили багато людей в місті. В місті не прибирається сміття, в місті не працює каналізація, майже немає доступу до питної води. І все це перетворюється на спалахи сьогодні інфекційних хвороб. І наші сьогодні лікарі кажуть, що цього літку можуть померти в місті, як і від цієї руйнівної жорстокої війни, мають померти тисячі людей в Маріуполі. Тому ми сьогодні кажемо і залучаємо наших міжнародних партнерів до єднання навколо Маріуполя і формування таких стійких просторів для евакуації місцевого населення. Тобто нам треба створити стійкі зелені коридори, і щоб наші шановні маріупольці мали змогу їхати до України. Ми бачимо, що вони сьогодні роблять. Вони вже проголошують, що гуманітарної складової не буде з 1 вже червня. Тобто вона буде в обмеженій кількості. І так і було, вони наголошують, вони один раз, тільки в квітні, дали змогу отримати ці пакунки і принизливі, які вони давали, грабуючи нашу гуманітарну місію, яка їхала до міста. А зараз вони вже обмежують, так вони не давали, щоб обмежувати. Вони щось відтворюють, на такий намет ставлять і кажуть, що це сьогодні баня і це свято. Свято на чому? На кістях і на крові, яку вони відтворили в Маріуполі. І ми завжди ставимо для питання. Вони коли кажуть, що щось відновлюється життя. І ставимо питання собі, як вони можуть таке казати, що відновлюється життя. Поставили звичайний такий металевий контейнер, назвали це банком. Тут намети, тут люди мають змогу помитися. Там вони кажуть, що видаються гуманітарна складова, тут поряд морг. Як це можна казати, що повертається життя? А сьогодні є на це відповідь, тому що Росія так живе. Так живе сьогодні вся Росія. Є виключена Москва та Пітер, там, як він має назву. І тільки. А інші пане міста, Вадим, вони не мають такого життя. Тому вони приїжджають до нашої держави і грабують. Пане Вадиме, добрий день. Наталя Стереправо, медіа-центр «Україна». Яка зараз ситуація з евакуацією людей? Чи можливо, вдається мешканцям самим якось виїжджати з міста? Чи існують якісь певні перешкоди, які унеможливлюють виїзд з міста? Дякую. Дякую вам за запитання. Щоб ми всі розуміли, місто сьогодні ці колабораційні покидьки, так звана фракція ОПЗЖ, яка перейшла на бік Російської Федерації, яка окупала наше місто і нашу державу частково, вони не створили умов для того, щоб відбувалася евакуація. Ми сьогодні місто, то перевели його на тим, тому що в місті інфекційних захворювань. Тобто вони готові, яка одна вціліла в місті для цього табору. Чинили море, немає сьогодні мешканців міста змоги доступу до моря, тому що також є спалах інфекційних захворювань. І сьогодні лише ті мешканці Маріуполя, які виїхали навколо в селищах, навколо узбережжя нашого міста або в окупованому, мають сьогодні змогу їхати в бік України. І таким чином десь 70 мешканців Маріуполя, ми бачимо, що вони доїжджають кожного дня до підконтрольної частини нашої держави і отримують ключове допомогу від держави, підтримку від держави. І вони отримують сьогодні надію, що ми обов'язково повернемо наше українське місто Маріуполь. Ще запитання з залу. Щиро дякую. Я з Японії, Kiro News. У мене питання до вас такого характеру. Що стосується поточної ситуації у вашому місті, я би хотів знати, як виглядає щоденне життя ваших громадян. Крамниці відкриті, магазини відкриті, тобто, ну, такі речі.
Чи ви почули наше запитання? Звичайне життя сьогодні звичайного громадянина України, окупованого Маріуполя, виглядає таким чином, що треба добути десь їжу, треба добути води, нагодувати свою сім'ю і вижити, не жити, а вижити в цей складний час. Тому що, ще раз наголошую, місто зачинено, з міста немає змоги виїжджати сьогодні нашим мешканцям. І нагадую, що в місті, в облозі, в окупації, в цьому гетто, яке створила Російська Федерація в Маріуполі, залишається більше 100 тисяч місцевого населення, які сьогодні там тримають, як звичайні терористи, ці окупаційна влада і окупаційні війська Російської Федерації. Тобто Росія сьогодні держава-терорист, вона тримає сьогодні, як звичайна терористична нація, 120 тисяч місцевого населення. Ще запитання? Дуже вам дякую за ваш час. Скажіть, будь ласка, якщо взяти ситуацію, яка склалася наразі, це жахіття. Я просто хочу спитати вас, з чим це можна порівняти? Саме з німецькими гетто, чи є якісь інші приклади для людей, там, югославські війни, чи сирійські війни? З чим це взагалі можна порівняти? Чи це настільки унікальна ситуація? Дуже гарне запитання, дякую. Якщо ми хочемо щось уявити, наприклад, то, що сьогодні відбувається в нашій державі України, місто Маріуполь – це унікальний, на жаль, і дуже сумний досвід, якого, перепрошую, але інші міста такого жаху не бачили і такої жорстокості. Ми маємо розуміти, що 2 місяці поспіль по місту Маріуполь працювало вогню, на роботу приходили літаки, в лапках, звичайно, і вони працювали по місту, тобто треба розуміти, спочатку один літак, потім було 2, потім 3, 4, 5, і вони кожної півгодини скидали бомби. І так було на місяці поспіль. До міста по морю прийшов корабель, який працював систем залпового вже з моря, працював по місту. Спочатку це був один корабель, потім було 2 кораблі. 3, 4, і вони працювали по місту 2 місяці поспіль. Вони зруйнували 50% житла, перетворили на попіл. І наша обережна цифра, підкреслю, обережна цифра, 22 тисячі загиблих. Чому обережна? Що під кожною будівлею наша обережна цифра, це 50 людей ховалися і безпосередньо перебували в цих будівлях. А якщо ми скажемо, що 50 і множимо на 1356, яких вони зруйнували, тобто цифра змінюється і вона лякає. І тому те, що нам вдалося сьогодні зафіксувати, це офіційна цифра. І вона інша цифра, вона дуже лякає і вона дуже сумна. А якщо ми візьмемо лише 1 або 2%, що це діти, це жах, які ми маємо уявити, що відбулося в Маріуполі. А сьогодні ми бачимо, що які знущання є в Маріуполі, що в наметах миються, що банк – це звичайний металевий такий каркас, якому вони щось там видають, що тут морг, а тут гуманітарка. І їжі нема, води нема, ліків нема, вони не живуть, а виживають. І якщо порівнювати, з чим це можна порівнювати? Тільки з фашистами? В 41 по 43 рік було 2 роки окупації, але руйнувань і вбивств було в 2 рази менше. Тобто вони покращили цей досвід. Гітлер перевертається в труні, тому що Путін – це зло, яке... І сьогодні це не тільки руйнування, це нищить нас як державу, нищить нас як націю. І це ознака геноциду. Тобто немає жодного такого, що було проголошено, що це визволительна операція. Чому? Тому що треба розуміти, що кожен другий в Маріуполі має історичне російське походження. Що це рускомовне населення. І його це не зупинило. Він руйнував, руйнував, руйнував. Він вбивав, вбивав і вбивав. А зараз знищається. Знущається над нашими маріупольцями. Це Дрезден, це Варшава, це Гданськ, це Кон французький, це інші міста, які також Гітлер перетворив сьогодні так,
відбувається в Маріуполі? Я також додам для журналістів, які нас дивляться або слухають, що за міжнародними конвенціями на окупанті лежить відповідальність за забезпечення гуманітарних потреб цивільного населення, таких як харчування, таких як медична допомога. І очевидно, зараз, коли Російська Федерація не забезпечує ці гуманітарні потреби, вона порушує міжнародні зобов'язання і міжнародні конвенції. Пане Вадиме, в мене останнє запитання до вас. Я хочу вас повернути в 2014 рік. Якщо ви, коли ви згадуєте звільнення Маріуполя від російських військ, тоді у 2014 році, який момент, який слайд вам згадується? Що ви тоді відчували, коли ви дізналися про те, що місто звільнено? Я безпосередньо в той день був біля драмтеатру. І драмтеатр став символом нашого такого руху визволительного. Тому що тоді також був штурм Маріуполя, і я чекаю на цей день, коли відбудеться ще один штурм, і вже втретє буде звільнене наше місто. Як в час Другої світової війни, як же в наш звичайний час незалежної України, це обов'язково буде. Ми чекали це в грудні і січні. І тоді за драмтеатром ми дивилися, як наші героїчні хлопці, тоді Збройні сили України, героїчний наш полк Азов, штурмували 4-й корпус ПГТУ, і тоді вони з цих покидьків так званий ДНР. І тоді було відчуття одного, що ми залишилися в Україні. Це було свято нескореного героїчного міста Маріуполя. І свято нашої державності в нашому Маріуполі. І ми тоді і зараз кажемо «Слава Україні!» і слава Збройним силам нашого. І тоді, і зараз. І так буде завжди. І ми дочекаємось того дня, який обов'язково відбудеться. Відбудеться або в грудні, або в січні. Ми звільнимо наш Маріуполь, наш український, наш нескорений. І відбудуємо його наново. Це буде найкраще місто в Європі. Вадим Бойченко, міський голова Маріуполя, місто, яке сьогодні відзначає 8-му річницю звільнення від російського окупанта у 2014 році. Я дякую за цю розмову. І це завершує програму брифінгів у медіа-центрі на сьогодні. Прошу стежити за нашими анонсами. Stand with Ukraine.